Добрий день, українці! Триває 159-та доба нашого героїчного протистояння російській навалі. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Продовжується координація проєктів Офісу президента України. Fast Recovery – план швидкого відновлення зруйнованої інфраструктури та житла внаслідок загарбницьких дій РФ. Продовжуються перемовини з послами країн-партнерів щодо їх участі у плані швидкого відновлення країни на всіх деокупованих територіях. Вже досягнуто домовленості і розпочато будівельні роботи з побудовою абсолютно нового дитячого садочка Вовручі на Житомирщині, що фінансується урядом Естонії. У тісній співпраці Офісу президента та представництва ЮНІСЕФ в Україні розпочато ремонт укриттів у школах Київської, Львівської та Чернігівської областей. Всього планується відновити понад 50 шкіл та садочків. Вже підписано меморандум про співпрацю з Іванківською селищною радою та Бучанською територіальною громадою Київщини. Безпечні школи та садочки – це наш пріоритет. Станом на сьогодні деокуповано вже 1054 населених пункти. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювані роботи. Житомирщина продовжує відбудовувати пошкоджені об'єкти інфраструктури та житло містян, які приймають безпосередню участь у відновленні власних осель. Держава зобов'язалась компенсувати витрачене. Вже повністю відновлено будівлю Житомирської політехніки. Завершено заміну ушкоджених покрівель та вікон у понад 13 шкіл та садочків обласного центру. У Малині повністю відремонтовано дах та завершено скління приміщень у Центрі культури та дозвілля. Завершується відновлення приміщень медичних закладів обласного центру, що були суттєво пошкоджені внаслідок ракетних ударів ворога. Сумська область продовжує ліквідовувати наслідки численних обстрілів та бомбардувань. Зокрема, завершено поточний ремонт адміністративної будівлі «Сумиобленерго». Усуваються перебої з мобільним зв'язком на території Миропільської ОТГ. Повністю відновила роботу птахофабрика в селі Вільшанка Сумського району. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили, прості українці та численні міжнародні партнери. Тримаємо стрій. Ми українці і ми переможемо.